ж, розпочинаємо наш інформаційний випуск і маємо на початок інформацію від рятувальників. За добу на Тернопільщині сталося дві пожежі. У селі Перинівці Зборівського району зайнялося сміття на стихійному сміттєзвалищі. А у селі Іване Золоте Заліщицького району горіли післяжнивні залишки. Рятувальники вогонь загасили, травмованих не було. Причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. І у лісі біля хутора Манюхи Зборівського району виявили вибухонебезпечний предмет часів Другої світової війни. Це артснаряд калібром 76 мм. Ніхто не постраждав. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І далі інформація для тих, хто хоче вивчати англійську або вдосконалити її знання. Сьогодні в обласній бібліотеці для молоді розпочнуться безкоштовні курси вивчення англійської мови. Проводитиме їх канадієць українського походження Тарас Малюжинський. Він працює вчителем в канадській школі. До України приїхав під час літньої відпустки. За його словами, заняття відбуватимуться в неформальній обстановці. І навчання відбудеться граматики, акцент зробить він на спілкуванні англійською. Зазначу, курси діятимуть щодня до 13 липня, і для школярів заняття розпочнуться о 15-й, а для дорослих – о 18-й годині. І сьогодні частина Тернополя залишиться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 17 години за адресами: вулиця В'ячеслава Чорновола, 2, вулиця Кульчицької, 1, 4, 6. І з 9 до 13 години не буде світла у мікрорайоні Пронятин. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини. Не пропустіть!